Новий рік – це чудове, надзвичайне свято, коли не всі відпочивають. Янголам і феям доводиться працювати понад нормову, аби приносити радість та посмішки людям, виконуючи їхні бажання. Тому щиро зичу, аби всі ваші побажання були чітко по-новинному сформульовані і у новорічну ніч під бій курантів потрапили в небесну канцелярію, а відповідь до вас прийшла якнайшвидше і всі найзаповітніші мрії збулися. Нехай 2022 поб'є ваш особистий рекорд по здійсненню бажань. Вітаю з новим 2022 роком. Бажаю, щоб усе лихе залишилося в минулому, щоб попереду чекали тільки чудові та радісні події. Бажаю миру, злагоди, здоров'я, процвітання, везіння, життєвого комфорту та казкового настрою. Зичу здійснення задуманих планів, легкого вирішення складних ситуацій, океану любові і відсутності проблем. Нехай прийдешній рік тигра буде багатим на щирі подарунки та щирі обійми. Хай рік новий дає надії, здоров'я, виповнення мрій, тепла та ніжності в родині та миру в нашій Україні. Нехай же рік новий крилатий принесе вам щастя в хату, щоб у мирі всім жилося, а задумане збулося. З новим роком!